для злих і добрих світить сонце, так милосердно, ніжно так, у кожне дивиться віконце, тут вільні є, там суєта. Бог милостивий, терпеливий, і радість, і життя дає. Для злих і добрих хлібні ниви, для всіх веселенька встає. Тож треба, друзі, Господеві, нам щиро дякувати за це, тож треба в кожнім неві, Господнє, бачити лице, допомогти старим і хворим, не шкодувати теплих слів, добро робити злим і добрим, так як Христос колись робив. Амінь.